Ром, что там? Ау, Ромка. Жду. Пивдыка катаешь, да? Молодец? Ты молод? Ромка. Ромасик. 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 Машинка. Машинка звонилась. Дитки бегают. Собачка гав-гав робить. Дитки бегают. Ав-ав. Хто тут відкликається? Ром, де машинка? Машинка, де машинка? Машинка. Машинка. До машинки. Бачиш, на машинки нікого немає. Машинка. Машинка, Ром. Ромасик. А, байдуже. О, оце обсмоктати, да, Ром? Зараз у мами серцевий напад буде. Обсмоктати ту штуку. Ром, Ром, Ром. Ромасик. О, стільки, стільки дітей. Стільки дітей, ми тут нікого не бачили, да, Ром? Що там? Дівчинка? Це ти піша? О, Ром, Ром! О, бля! Обережно. Давай назад. Давай сюди вийдемо. Давай сюди вийдемо. Давай виходь. О, блядь. Я два рази. Тепер мама туди. Подивись на мою футболку, будь ласка, позаду. Все норм?